Мій майстру, мовте сміло, опишемо страх цілу. На те тяжкі божі часи таким дарем вашій паси. Кожне слово, що ми живемо, живемо, то всі вірно. Не конєчно ж не спить. Вірніться, ті мій майстру, не виражуйся. Чого ж ще вам не стало? Бо махано досить разня. От струхні потім. Хто ж там за то скаржиться? А то штука, ти мілий, це ха, запевнена, а не влашиш. Ха, запевнена, а не збігне. Очевидно, кого ти є, бо рад мені кошти збігне, тобі збігне. Чому збігне? А хто збігне? Тобі збігне, а? А хто збігне? Та він збігне, він тебе збігне. Дуже чесно, мої мілі. Та, Юша, я все випадку. Старе собі, а приложи. Не за мене, а хрінне. Це знань, дракніця. Знаєте, може. А дракніця, як дивіться, мала ранка, ніч і небо. Так, що в ній буде. Мала п'ятка, як не собі брала шерка. Тут погано. Ніби стебло. Скалечення. Не інакше. Ніч не цяло скалечене, значить тиле. Це не тирана. А для рана не дракніця. Він запевніть може вшенче, що єстесьте скалечені. Я треба до збавлення. О, то знову. Скалечений з братком з причини, що ці не дам очищення. Затем завтра. Скалечені, чисто хлеба до збавлення. З матьком жоną, чвірком дзеці. Не мам жінки. Не мам жоны. Co? Не маєте? Ніч не шкодить. Ніч може взяти ці моди. Та ж правда. Nastawał nam do życia stary cieśnik, kiedy szał. Strzelał do mnie. Nie widziałem, bo strzelby. Nie słyszałem. Wołał wprawdzie do gwintówki, lecz chciał strzelać do makówki. Do makówki, do makówki. Dosyć tego będzie. Świadków na to znajdę wszędzie. Nie brak świadków na tym świecie. Teraz chodźcie. Bliżej, bliżej. Znakiem krzyża podpiszę. Michał Kapar. Trochę niżej. Idźże, bo się poda z tym chodzi. Tu zapłata, każdy powie.